Зустріч організували в рамках циклу бенефісів молодіжних стартапів «Нова генерація лідерів». Ми запрошуємо людей, які дійсно цікаві. Ми намагаємося не робити, скажімо так, щоб були, наприклад, якось поспіль йшли спортсмени, потім музиканти. Ми запрошуємо усіх. Світлана Воронцова пісочною анімацією займається з 2012 року. Сьогодні у Миколаєві вона єдина майстриня, яка працює в цьому жанрі. Мені дуже подобається цей напрямок. Також я, звичайно, володію звичайним олівцем, пензлом і так далі. Але це такий незвичний напрямок, де можна взагалі показувати свої якісь емоції, свої почуття і те, що ти хочеш передати взагалі людям і показати. Піском Світлана Воронцова малює мультиплікаційні картини та реальні історії з життя. Крім того, навчає цьому виду мистецтва дітей, каже, пісок заспокоює. Володіє своїми якимись такими властивостями, він заспокоює і також він є різний. І така релаксація, як для мене саме, так і для дітей. Діти дуже полюбляють, їм дуже цікаво і взагалі різний вік. Але не кожна дитина сприймає це як мистецтво. Не всі діти, це дуже особисто. Під час зустрічі з студентами політеху Світлана Воронцова показала короткий майстер-клас і дала можливість юнакам та дівчатам спробувати малювати піском. Україна! Студент другого курсу Павло Богачов навчався у художній школі. Каже, малювання олівцем дуже відрізняється від малювання піском. Відрізняється це тим, що, по-перше, тут можна ти робиш одну картину, потім ти з нею можеш зробити ще декілька інших. От. А також, якщо олівцем ти малюєш, ти вимальовуєш кожен маленький фрагмент, а тут маленьких фрагментів дуже мало, і ти розгорнуто якби це робиш. Зустрічі з молодими стартаперами у бібліотеці організовують щомісяця. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.